Микола Носов Незнайко на місяці. Частина 21. Розділ 35 ЧАС Великих змін Після того, як Скуперфільдівські робітники оволоділи невагомістю і прогнали зі своєї фабрики Скуперфільда, всі тільки й говорили про це. Робітники інших фабрик теж приїжджали до космонавтів, а повернувшись, улаштовували на своїх фабриках невагомість. На деяких фабриках робітники так осміліли, що навіть без усякої невагомості брали владу до своїх рук і проганяли хазяїв. Поліція була так налякана цими подіями, що вже не виступала проти робітників. Багато поліцейських викидали свої гвинтівки і пістолети, закопували свої поліцейські мундири та каски і, одягшись як звичайні коротунчики, наймалися працювати на фабрики і заводи. Вони казали, що це набагато приємніше, ніж літати догори ногами в повітрі, дістаючи опіки, поранення і каліцтва. Робітники за свою працю тепер одержували значно більше. Бо їм уже не треба було віддавати багачам частину свого заробітку, а всі товари стали набагато дешевші, тому кожен і харчуватися став краще і купував більше товарів. Різних товарів потрібно було чимраз більше, тому всі фабрики почали збільшувати випуск продукції, а для цього їм треба було більше робітників. Безробітних скоро зовсім не стало. Бо всі, хто хотів працювати, діставали роботу. В лакеях у багачів тепер ніхто не хотів служити. Від них повтікали і служниці, і покоївки, і прачки, і швейцари, і натирачі підлоги, а насамперед кухарі. Всі кухарі тепер воліли працювати в їдальнях і ресторанах, де вони були самі собі господарі. А їдалень і ресторанів. Кожним днем ставало все більше, тому що багатьом тепер не хотілося готувати їжу вдома, у кожного вистачало грошей, щоб пообідати в ресторані чи пронести обід з їдальні. Бідолаха Скуперфільд, який втратив усі свої капітали ще до того, як у нього відібрали фабрику, не знав, як йому тепер бути. Спочатку він ходив обідати до своїх знайомих. Але скоро побачив, що знайомі не мають особливого задоволення від цього, і закінчив тим, що пішов працювати на свою колишню макаронну фабрику. Ніхто не перешкоджав йому всі знали, що макаронну справу він любить, і сподівалися, що працюватиме він сумлінно. Кілька днів Скоперфільд був підручним на тістомішалці, а потім йому доручило роботу на макаронному пресі. Тут скуперфільд мав стежити, як з макаронного преса нескінченним пучком лізли макаронні трубочки, і регулювати їхню щільність і товщину. Якщо тісто ставало надто рідке, а це одразу ж позначалося на товщині трубочок, він давав сигнал тістомішальникам, щоб додали борошна, а якщо ж тісто робилося надто густе, він давав сигнал, щоб додали водички. Як тільки трубочки досягали належної довжини, скуперфільд натискав кнопку і електричний ніж розрізав трубочки, які падали в паровий казан, а там їх ошпарювало гарячою парою, після чого вони потрапляли на конвейер, який тяг їх у сушарку. Попрацювавши біля макаронного преса з тиждень, скуперфільд надумав приладнати до преса невеличке коліщатко з виступом. Коліщатко обертаючись, Час від часу натискало виступом кнопку, автоматично вмикаючи електричного ножа. Завдяки цій раціоналізації Скуперфільдові вже не треба було натискати кнопку щоразу, коли макаронина досягала необхідної довжини, і він міг працювати вже не на одному, а зразу на двох пресах. Він казав, що на цьому не зупиниться, і доб'ється того. Щоб машина автоматично регулювала густоту макаронного тіста і сама додавала, скільки треба води й борошна. Тепер, коли працювати доводилось йому самому, Скуперфіль добре розумів, як важливо полегшувати працю робітників. Взагалі працювати йому сподобалось, тим паче, що кругом завжди були коротунчики, з якими можна поговорити, перекинутися жартом, порадитись. Тепер, закінчивши свій трудовий день, він часто купував велику булку і, засунувши її під пахву, йшов гуляти в зоосад. Він дуже любив дивитися на тварин, особливо на водоплавних птахів. Побачивши посеред ставу качок, він сміявся від радості і кричав Дивіться, качки, качки! І кидав шматочки булки на берег. Качки зараз же підпливали до берега і дзьобали частування. Згодом вони так звикли до цього, що вже пізнавали Скуперфільда, і, побачивши здалеку його чорний циліндр, поспішали до берега, що дуже розчулювало Скуперфільда. Віддавши качкам півбулки, він завжди казав Тепер ідіть, любенькі, поплавайте, а завтра я вам ще принесу. І йшов на майданчик молодняка. Там він віддавав решту булки маленьким ведмежатам, і якщо поблизу публіки було мало, просив у сторожа дозволу погладити когось із звірят. Сторож іноді дозволяв. Тоді скоперфільд перелазив через огорожу, гладив усіх звіряток по черзі і, поцілувавши на прощання якого-небудь гарного ведмедика, дуже щасливий ішов додому. У дні відпочинку. Він виїжджав із кимось із своїх нових знайомих за місто, в ліс або на річку, там він дихав свіжим повітрям, слухав співи пташок, милувався квіточками. Згодом він запам'ятав назви багатьох квітів, і для нього вони були тепер не просто синенькі, червоненькі чи жовтенькі квіточки, а незабудки, ромашки, латаття. Конвалії, дзвіночки, нагідки, кульбабки, фіалочки, волошки чи братики. Відтоді як скуперфільд почав називати квіти на імена, вони стали для нього наче близькими та рідними, і він ще більше радів, коли бачив їх. Який прекрасний світ, казав скуперфільд, яка гарна природа. Колись я нічого цього не бачив, ні квіточок. Ні травички, ні любих пташат, ні гарної річки з її чудовими берегами. Мені завжди було ніколи. Я тільки й думав, як би то нажити більше грошей, а на все інше у мене не лишалося часу, щоб я провалився на цьому самому місці, коли брешу. Зате тепер я знаю, що справжні цінності це не гроші. А вся оця краса вона круг нас. А проте, її в кишеню не сховаєш, не з'їси і в скриню не замкнеш. Чимало багачів, які разом з фабриками втратили свої прибутки, змушені були піти на роботу, і зрештою зрозуміли, що це навіть краще, ніж цілими днями й ночами тремтіти над своїми капіталами, втрачаючи сон і апетит і думаючи лише про те. Як би обдурити когось і не дати іншим обдурити себе. Проте були й такі багачі, які хоч і втратили заводи та фабрики, зате зберегли свої капітали. Робітники вважали, що ці гроші по праву належать народові, адже багаті нажили їх обманним шляхом, змушуючи працювати на себе інших. Тому робітники видали наказ усі ці несправедливо нажиті гроші. Здати в загальну касу і побудувати на них великі театри, музеї, картинні галереї, стадіони, плавальні басейни, лікарні і пароплави для прогулянок. Довелося багачам здавати свої капітали в загальну касу, але деякі з них схитрували і частину своїх грошей приховали для себе. Серед таких хитрунів опинився і всесвітньо відомий мануфактурник спруц. Ніхто не знав точно, скільки у нього грошей, тому половину свого капіталу він здав, а другу половину залишив собі. Він сподівався, що маючи гроші, зможе жити як і колись не працюючи. Однак жити не працюючи і бути чесною людиною взагалі неможливо. Кожен коротунчик потребує послуг інших, отже, і сам повинен щось робити для інших. А спруц захотів влаштуватися так, щоб нічого для інших не робити, щоб тільки інші робили для нього. Йому в першу чергу треба було, щоб хтось варив для нього обід, але ж усі слуги від нього повтікали отож він почав ходити обідати в їдальню. Спершу його там годували. Але одного прекрасного дня до нього підійшов головний кухар і сказав Слухайте, спруце, ми от працюємо на вас, готуємо для вас різні страви, а ви для нас нічого не робите, ніде не працюєте, тільки їсте. Але ж я плачу за їжу гроші, заперечив спруц. Звідки ж у вас гроші, якщо ви ніде не працюєте? Виходить, що ви не всі награбовані в народу гроші здали. Спрут, звісно, не міг признатися, що приховав частину грошей, і сказав Ні, я все здав. У мене зосталося лише кілька фартингів, але я їх уже проїв і тепер працюватиму. Відтоді він вирішив не ходити більше в їдальню, а накупив у магазині яєць, картоплі та інших різних продуктів. І поніс усе це додому. Половину яєць він розбив по дорозі, а з другої половини надумав приготувати яєчню. Але загавився, і яєчня у нього згоріла на сковороді. Тоді він заходився варити в казанку картоплю, але картопля розварилась і перетворилась на якийсь неїстівний слиз, схожий на клейстер для наклеювання шпалер. Словом, до чого б він не брався. У нього все виходило на те, що треба, а те, що треба, чогось не виходило. Все, що він варив, йому доводилось їсти або недовареним, або перевареним, а все, що смажив, він з'їдав недосмаженим, а то й зовсім сирим або горілим. Від таких харчів у нього часто болів живіт, і від цього він був злий, мов пес. У домі в нього був, як кажуть, свинарник, бо дбати про чистоту тепер було нікому. А самому спруцеві було ліньки махати щіткою шваброю. До того ж, він не любив мити посуд. Поснідавши, пообідавши або повечерявши, він ставив немитий посуд кудись на підлогу в куток, а наступного дня брав із шафи чистий посуд. Посуду в нього було багато, отже, усі кутки скоро були завалені брудними чашками, блюдечками і склянками, ложками, виделками. Ножами, тарілками, мисками, соусницями, чайниками, кавниками, молочниками, салатницями, графинами, старими консервними бляшанками і пляшками різних форм і розмірів. На столах, на підвіконнях і навіть на стільцях стояли вкриті сажу і горщики. Банячки, каструлі, судки, казанки, дека, сковорідки з залишками зіпсованих страв. На підлозі скрізь валялися лимонні апельсинові шкірки, бананове лушпиння, яєчні горіхові шкаралупи, шматки паперу, порожні пакети, засохлі й вкриті зеленуватою пліснявою хлібні шкуринки, яблучні недогризки, курячі кістки, Риб'ячі хвости й голови. Треба сказати, що ці хвости й голови, і навіть цілі риб'ячі кістяки можна було побачити не тільки на підлозі, а й на стільцях, столах, шафах, підвіконнях, книжкових полицях, а також на спинках диванів і крісел. Купи цих харчових покидьків смерділи і приваблювали полчища мух. Пан Спруц сидів серед усієї цієї Гедоти, сподіваючись, що нові порядки не протримаються довго, що поступово все повернеться до колишнього, що в нього знову будуть слуги, які наведуть у домі чистоту й лад. Проте час минав, змін не було, а пан Спруц усе ще на щось сподівався, не помічаючи, що сидить уже по самі вуха в грязюці. Але біда, як іноді кажуть, не приходить одна незабаром у спрутца закінчилися запаси вугілля, а опалювати чимось треба було от він і почав палити меблі. Тепер на підлозі, окрім усякої гедоти, валялась оббивка, зідрана з диванів та крісел, а також вирвані з них пружини і повсть, уламки кушеток, дзеркальних шаф і стільців. Словом, вигляд кругом був такий, наче в будинку вибухнула фугасна бомба чи відбулось побоїсько. А спруц, здавалося, і не помічав улаштованого ним же самим розгрому. Час від часу він виходив з дому, щоб поповнити запаси харчів. Але робити це було не дуже легко, бо він був особою відомою, як не як колишній мільярдер, голова великого бредламу. Власник багатьох цукрових заводів і знаменитої спруцівської мануфактури. До недавнього часу його фотографії друкувалися мало не щодня в газетах, і тому всі його добре знали. Тільки но він з'являвся у якомусь магазині, продавці зразу починали капкувати з нього, кидати на його адресу різні жарти, дехто навіть просто казав, що пора б йому вже перестати кумизитись і замість жити на крадені гроші, піти кудись на роботу і стати чесним коротунчиком. Дивіться, пане спруце, казали йому, постарайтеся голуби, виправитись, а як будете й далі дармоїдом, то ми перестанемо продавати вам харчі. У відповідь на це спрут звичайно мовчав і тільки сердито сопів або ж казав, що він зовсім не спруц, а якийсь інший коротунчик, що викликало у продавців нові дотипи. Все це страшенно сердило спрутца, а тому, що насмішки не вщухали і з кожним днем ставали зліші, він вирішив якомога рідше потикатися на вулицю і вилазив з дому тільки тоді, коли була крайня потреба. Одного вечора, коли спрут сидів вдома, у двері хтось постукав. Зійшовши по сходах і відчинивши двері, спруц побачив у світлі вуличного ліхтаря коротунчика. І смаглявим, велицюватим обличчям, прикрашеним невеличкими чорними, акуратно зачесаними вусиками, такою ж невеличкою гострою борідкою і вузенькими чорними очима, які неспокійно зиркали по боках. Це обличчя видалося спруцеві зовсім незнайомим, та коли прибулець сказав, що його звуть Жуліо. Спрут почав пригадувати, що вже десь чув його ім'я. Запросивши жуліо до кімнати, спрут сказав: Ваше ім'я, здається, мені знайоме, чи не можете ви нагадати, де ми з вами зустрічалися? Зустрічалися? Ні. відповів жуліо, здивовано розглядаючи накидані кругом купи сміття, уламки меблів і риб'ячі кістяки. Я тільки мав можливість зробити вам послугу, коли ви захотіли розправитися з товариством гігантських рослин. Ах, справді. вигукнув спруц. Однак, пригадується, ви тоді чимало здерли з мене за цю послугу. Три мільйончики фертингів, якщо не помиляюся. Не три, спокійно відповів Жуліо. Ішлося лише про два мільйони. А втім, мені від цих мільйонів нічого не дісталося, бо ця скотина з куперфільд луснув мене палицею по голові, а ті дві тварюки, мига й крапс, кинули мене самого в лісі і зникли з усіма грошима. Відтоді я тиняюся по світу, намагаючись знайти цю тварюку Мигу, а тепер ось надумав звернутися до вас, щоб дізнатися, де можна побачити цю скотину крапса. На жаль, я не можу вдовольнити вашу цікавість, бо скотина Крапс давно втік від мене, прихопивши з собою близько мільйона моїх власних грошей, відповів спруц. У такому разі чи не можете ви дати мені повечеряти, бо якщо я не вгамую голоду, то можу вчинити злочин. Я з самого ранку ще нічого не їв, пояснив Жуліо. Можу пригостити вас тільки яєчнею. сухо пробурчав спруц. Вийшовши з гостем на кухню, спруц розламав кілька стільців і затопив ними піч. Потім розбив яйце, але замість вилити його на сковорідку, вилив на свої штани. Вирішивши, що коли діло піде так і далі, то йому зовсім не випаде повечеряти, жуліо взявся до діла сам. Вибравши найбільшу сковорідку, він приготував гігантську яєчню з двох десятків яєць, і вони зі Спруцом сіли вечеряти. Спруц їв і тільки похвалював, бо йому вже давно не доводилось їсти так смачно приготовленої яєчні. Подумавши, що жуліо може бути для нього корисним, бо він міг би ходити по харчі й допомагати готувати обід, спруц запропонував йому поселитися разом. Жуліо погодився, і відтоді життя спруцца стало організованішим. Доставку продуктів з магазинів жуліо цілком узяв на себе, а сніданки, обіди та вечері вони готували разом, причому спруц виконував грубішу роботу, тобто робив дрова з меблів, розпалював вогонь у плиті, чистив картоплю, цибулю, ріпу, місив тісто. Жуліо ж здійснював загальне керівництво і стежив за приготуванням страв. Окрім харчів, Жуліо дбав ще й про чистоту. У вас, голубе, в цій кімнаті зібралося надто багато гидоти, сказав він одного разу спруццеві. Але прибирати тут не варто. Ми просто перейдемо в іншу кімнату. А коли на свинячому й там, перейдемо в третю, потім у четверту. І так, до тих пір, поки не запаскудимо весь дім, а там видно буде. Топити зайвий раз у печім було ліньки, а ночі стояли вже прохолодні, тому жуліо придумав спати не на ліжках, а в скринях. Забравшись разом з пириною в скриню і накрившись віком, можна було нагріти диханням повітря і спати, не відчуваючи холоду. У ті часи, як для пана Жуліо, так і для пана Спруца, найбільшим задоволенням було вмоститись увечері після денних турбот біля телевізора і проклинати нові порядки. По телебаченню тоді часто показували робітників, які самостійно, без панів, керували своїми фабриками та заводами. Особливо цікаво було те, що багато виробничих процесів здійснювалось тепер у стані невагомості. Пан Спруц і пан Жуліо мимоволі підраховували, які вигоди могли б мати багачі, якби невагомість дісталася їм, а не робітникам, і це просто казило їх. Але найдужче казили їх розмови про гігантські рослини, які справді росли не по днях, а по годинах. Не минало і дня, щоб по телебаченню тепер не показували, як дозрівають гігантські огірки, помідори, капуста. Буряки, кавуни, дині посаджені до того ж на ґрунті, відібраному в багачів. І спруц, і жуліо зеленіли від злості, коли бачили, як наливається здоровенне колосся земної пшениці. Ось вона, ось вона де погибель наша. Росте! сичав, бризкаючи, слиною спруц і сварився кулаком. На екран телевізора. Все пропало. сумно махав рукою жуліо. Тепер уже немає ніякої надії на повернення колишнього. Одного разу диктор оголосив, що скоро буде передача з космічного містечка, яке збудували прибулі космонавти. Спруц і Жуліо ледве всиділи на стільцях так їм кортіло якнайшвидше побачити своїх ворогів. Нарешті на екрані з'явився Знайко. Він представив телеглядачам своїх друзів-космонавтів, з якими прилетів на місяць, показав кілька маленьких затишних будиночків, що їх космонавти збудували для себе самі. Глядачі навіть побачили один такий будиночок усередині. Потім показали різні наукові прилади, і фуксія розповіла про ту наукову роботу, яку провадили космонавти на місяці. Тюбик показав глядачам, Кілька земних пейзажів, які він тут таки намалював, і розповів, чим відрізняється життя на великій землі від життя на місяці. Після цього виступив гусля, який заграв на флейті кілька мелодій, щоб ознайомити місячних коротунчиків з музикою, яку люблять земні коротунчики. Після музичного антракту телеглядачам показали дослідний город. На ньому дозрівали овочі, серед яких особливо вирізнялися гігантські кавуни. Знайко сказав, що всі овочі виросли не менші, а навіть трохи більші, ніж звичайно виростають на великій землі, і це можна пояснити меншою силою тяжіння на місяці. Загородом було пшеничне поле, що його місячні коротунчики сприйняли були спочатку за якийсь фантастичний гігантський ліс. Нарешті телеглядачам показали космічну ракету, на якій був здійснений безприкладний міжпланетний політ. Ракета вже не стояла, як колись на відкритому місці, а була в спеціальному ангарі, збудованому за пшеничним полем. Як тільки спруц побачив ракету, він аж зблід від злості. Це все через цю трикляту ракету, прошепів він. Коли б у мене був динаміт, я б її негайно висадив у повітря без ніякого жалю. Коли б не ця ракета, у нас усе було б, як і колись, ми жили б у розкоші, замість того, щоб нидіти тут і зранку до вечора бабратися з цим осоружним куховарством. У мене є динаміт, тобто я можу дістати, сказав Жуліо. І він заходився розповідати спруцові, що колись у нього був магазин різнокаліберних товарів, у якому він торгував гвинтівками, пістолетами, порохом, піроксиліном, динамітом та іншими вибуховими речовинами. Потім я продав свій магазин, сказав Жуліо, але мені треба було спішно виїхати з Давилона, тому я не встиг вивезти всіх товарів. І в тайнику на складі в мене лишилося кілька бочок пороху та два ящики з чудовим динамітом. Я певен, що про цей тайник ніхто нічого досі не знає, і ми з вами можемо пробратися в нього. Але для цього доведеться з'їздити в давилон. Завтра ж їдьмо. вигукнув спруц, схоплюючись від нетерпіння з крісла. Я їм покажу, я цього більше терпіти не буду. Я їх усіх підніму в повітря. В цей час телепередача з космічного містечка закінчилася, і по телебаченню почали показувати нову кінокомедію про якогось колишнього багача, який не хотів працювати, а в їдальні відмовились годувати його. Отож він вирішив готувати для себе сам, тільки з того старання нічого не виходило. Куплені яйця він поклав на стілець, а потім сів на них. Пакета з маслом упустив на підлогу, одразу ж наступив на нього ногою, посковзнувся і впав, зачепивши рукою чайника з гарячою водою, яка хлюпнула йому просто на лисину. Цілий вечір він мучився в кухні, нарешті впав у порожню скриню і заснув у ній, а вранці побіг улаштовуватись на роботу. Це що? кричав обурено спруц. Це ж про мене? Та як вони сміли? Хіба вони забули хто я? Я ж їм не якийсь там нікчема, я спруц. Нехай би вони попались мені раніше. Я б їх скрутив, а тепер я хто? Хто я вас питаю? Тепер я для них ніхто, бо все полетіло до чорта. Колись мене і годували, і одягали, і купали, і спати вкладали. І катали, і порошинки з мене здували, весь бруд за мною прибирали, всіляко піклувалися про мене. О, а тепер я сам мушу про себе дбати, сам мушу все робити. Чому я вас питаю? З якої речі? Колись мене всі шанували і поважали за моє багатство, підлещувались до мене, низенько кланялись мені. А тепер усі з мене сміються, та ще й кінокомедію про мене знімають. Це ж образа. Я не потерплю цього, я їм покажу. Я їх за це на шмаття, на друзки. Де динаміт? Дайте мені динаміт? Завтра ж їдьмо по динаміт. Він ще довго так шаленів. Жуліо ледве заспокоїв його. І, пообіцявши завтра зранку вирушити по динаміт, уклав спати в скриню. Розділ 36 На землю. Минуло кілька днів відтоді, як незнайко приїхав із своїми друзями в космічне містечко. Тут йому все дуже сподобалось. Прокинувшись уранці, він одразу ж подався на город і гуляв там серед заростів буряків. Моркви, огірків, помідорів, кавунів, читинявся серед височенних стебел гігантської земної пшениці, жита, проса, гречки, сочевиці, а також вівса, з якого робиться чудова крупа для дуже смачної вівсяної кашки. Тут усе майже як у нас у квітковому місті, казав незнайко. Тільки у квітковому місці було трошки краще, тут ніби чогось усе таки бракує. Одного разу незнайко прокинувся вранці і відчув, що трохи нездужає йому нічого не боліло, але було таке відчуття, ніби він дуже-дуже стомився і не мав сили підвестися з ліжка. Але незабаром мав бути сніданок, тому він усе таки встав, одягнувся, вмився. Проте, коли сів снідати, відчув, що зовсім не хоче їсти. От бачите, які ще тут на місяці штучки бувають, пробурмотів незнайко. Коли хочеться їсти, то їсти нема чого, а коли є що їсти, то не хочеться їсти. Сяк так, упоравшись зі своєю порцією, він поклав ложку на стіл і вийшов у двір. За хвилину всі побачили, що він вертається назад. Обличчя його було дуже злякане. Братики, а де ж сонечко? спитав він, здивовано озираючись навколо. Ти не знайку якийсь осел, насмішковано відповів знайко. Ну, яке тут сонечко, коли ми на місяці, точніше сказати, в місяці. У, а я й забув, махнув рукою незнайко. Після цього випадку він цілий день згадував про сонечко. За обідом їв мало і тільки надвечір заспокоївся, а другого ранку все почалося знову. Де ж сонечко? пхикав він. Хочу, щоб було сонечко. У нас у квітковому місті завжди було сонечко. Ти краще ось що, голубчику, не вередуй, сказав йому Знайко. А може, він у нас хворий, сказав лікар Пілюлька. Мабуть, я огляну його. Затягнувши незнайка у свій кабінет, лікар Пілюлька почав ретельно обстежувати його. Оглянувши вуха, горло, ніс і язик, пілюлька здивовано похитав головою. Потім велів незнайкові скинути сорочку і почав стукати його по спині, по плечах, по грудях і по животу гумовим молоточком, дослухаючись при цьому, який виходить звук. Видно, звук виходив не такий, як треба, тому пілюлька кривився, знизував плечима і тряс головою. Потім він звелів незнайкові лягти на спину і почав натискати йому долонями на живіт у різних місцях, приказуючи: Так боляче, не боляче, а так, і знову, щоразу скрушно хитав головою. Нарешті він зміряв незнайкові температуру, а також пульс і кров'яний тиск. А тоді, зволівши йому залишатись у ліжку, пішов до коротунчиків і сказав тихенько. Біда, голубчики, незнайко наш хворий. А що в нього болить? спитала рибка. У тому той річ, що нічого не болить, а проте він серйозно хворий. Хвороба в нього дуже рідкісна. На неї хворіють коротунчики, які надто довго пробули далеко від своїх рідних місць. Ти -ба", здивувався Знайко, то його треба лікувати. Як же його лікувати? відповів лікар Пілюлька. Від цієї хвороби ніяких ліків нема. Він повинен якнайшвидше повернутися на землю. Тільки повітря рідних ланів може допомогти йому. Такі хворі завжди дуже тужать далеко від батьківщини, і це може для них погано скінчитися. Виходить, нам треба вирушати додому? Ти це хочеш сказати? спитав знайко. Так, і до того ж якомога швидше, підтвердив лікар Пілюлька. Думаю, що коли ми сьогодні ж вирушимо в дорогу. То встигнемо долетіти до землі з незнайком. Отже, треба вирушати сьогодні ж і нічого тут більше думати, сказала Фуксія. А як же бути з пончиком? спитав незнайко. Він же залишився у лос поганосі зі своїми крутильниками не можемо ж ми покинути його тут. Ми ж пунтуком зараз же поїдемо по нього на всюдиході», – сказав Гвинтик. До вечора туди приїдемо, завтра вранці назад. О півдні будемо тут. Доведеться призначити відліт нас завтра, сказав Знайко, раніше ніяк не впораємось. Ну що ж, до завтра, я думаю, незнайко витримає, сказав лікар Пілюлька. Тільки ви, братики, не зволікайте. Гвин таки шпунтик одразу ж викотали з гаража всюди хід, взяли з собою козлика, якого вчили курувати всюди ходом, і всі троє поїхали в Лос Поганос. Лікар Пілюлька поспішив повідомити Незнайка, що прийнято рішення вирушати на землю. Ця звістка дуже втішила Незнайка. Він навіть схопився з ліжка і почав казати, що як тільки повернеться додому, одразу ж напише листа синю очці, бо колись він обіцяв написати їй, і тепер його мучить сумління, що не виконав своєї обіцянки. Надумавши виправити свою помилку, він значно повеселішав і почав наспівувати пісні. Не журіться, братики, казав він, скоро побачимо сонечко. Лікар Пілюлька сказав, щоб він поводився спокійніше, бо його організм ослаблений хворобою і йому треба берегти сили. Невдовзі радість незнайка потроху стихла і змінилася нетерплячкою. Коли ж і шпунтик повернуться. Весь час приставав він до пілюльки. Вони сьогодні не можуть приїхати, голубе. Вони завтра приїдуть. Ти вже якось потерпи. А зараз краще ляж і поспи, вмовляв його лікар Пілюлька. Незнайко лягав у ліжко, але, полежавши хвилиночку, схоплювався А що, як вони не приїдуть завтра? Приїдуть, голубе, приїдуть, заспокоював його пілюлька. У ті дні в космічному містечку гостювали астроном Альфа і місяцезнавець Мемега та два фізики, які прибули з ними Квантик і Кантик. Усі четверо приїхали навмисне, щоб ознайомитися з будовою космічної ракети і скафандрів, бо вони самі збиралися побудувати ракету і здійснити космічний політ на землю. Тепер, коли розкрили таємницю невагомості, Міжпланетні польоти стали доступні і для місячних коротунчиків. Знайко вирішив подарувати місячним ученим точні креслення ракет і звелів, щоб їм віддали рештки запасів місячного каменю і антикаменю. Альфа сказав, що місячні вчені збережуть космічне містечко і влаштують тут космодром з майданчиком для посадки космічних кораблів, які прибуватимуть на місяць, і для запуску ракет на інші планети. Коли космонавти постановили вернутися на землю, Знайко, Фуксія і Рибка пішли в ангар, щоб ретельно перевірити роботу всіх вузлів і механізмів ракети. В перевірці брали участь і Альфа з Мемегою, а також Кантик і Квантик. Для них це було дуже корисно, бо вони дістали можливість практично ознайомитися з будовою ракети. До того ж було вирішено. Що Альфа і Мемега здійснять політ на ракеті разом із космонавтами. Долетівши до поверхні місяця, космонавти пересядуть у ракету Ніп, а Альфа з Мемегою повернуться на ракеті фір назад у космічне містечко. Перевірка механізмів ракети закінчилася тільки надвечір. Зробивши останні випробування, Знайко сказав Тепер ракета готова до польоту. Завтра вранці увімкнемо невагомість і відбуксируємо космічний корабель на стартовий майданчик. А зараз спати перед польотом треба добре відпочити. Вийшовши з ангара і замкнувши двері на ключ, космонавти пішли в космічне містечко. Не встигли вони зникнути вдалині, як із-за паркана виткнулись дві голови в чорних масках, якийсь час вони мовчки стирчали над парканом. І лише сопіли носами. Потім одна голова сказала голосом Жуліо, Нарешті вшилися, щоб вони провалилися крізь землю. Нічого, хай краще злетять у повітря, пробурчала голосом Спрутца друга голова. То й справді були Спруц і Жуліо. Почекавши ще трохи і впевнившись, що поблизу нікого нема, Жуліо сказав. Ану, перелазь через паркан. Я подам тобі ящика з динамітом. Спруц крекчучи виліз на паркан і стрибнув на другий бік. Жуліо підняв із землі ящика і став подавати його Спруцові через паркан. Спруц потяг руки вгору, намагаючись підхопити ящик, але ящик був дуже важкий. Спруц не втримав його і полетів разом з ним на землю. Що ж ти ж бурляєш? зашипів на нього жуліо. Там же динаміт, а не макарони. Так бабахне, що й мокрого місця не залишиться. Він переліз через паркан слідом за спруцом і спробував відчинити двері ангара. Замкнуті! пробурмотів зі злістю. Доведеться робити підкоп. Увімкнувши потайний ліхтар і присівши біля стіни, обидва зловмисники витягли з кишень ножі. І почали рити ними землю. Коротунчики в космічному містечку вже давно спали, ніхто не чекав нічого лихого, не спали тільки Знайко та професор Зірочка. Вони були зайняті математичними розрахунками. Треба було обчислити траєкторію польоту космічного корабля, щоб злетівши, він точно попав в отвір місячної сфери, крізь який можна було б вибратись на поверхню місяця. Вже було далеко за північ, коли знайко і професор Зірочка закінчили всі розрахунки і почали вкладатися спати. Роздягнувшись, знайко вимкнув електрику і, залізши в ліжко, уже хотів був натягти на себе ковдру, але саме в цей час пролунав вибух. Стіни кімнати трусунуло, і стелі з гуркутом посипалася штукатурка, шибки з вікон вилетіли. Ліжко, на якому лежав знайко, перевернулось, і він викотився з нього на підлогу. Професор зірочка, який спав у цій же кімнаті, теж опинився на підлозі. Закутавшись у ковдру, знайко миттю вискочив на подвір'я і побачив стовп полум'я та диму, що піднімався вгору. Ракета! Там же ракета. закричав він професорові зірочці, який вибіг слідом за ним. Вони кинулися вперед, не звертаючи уваги на те, що зверху падали на них дерев'яні уламки, і, підбігши до місця, де колись стояв ангар, побачили в диму купу руїн. До місця пригоди вже бігли інші коротунчики. Тут стався вибух, хтось знищив ракету. закричав незнайко, голос якого уривався від хвилювання. Це не інакше, як поліцейські. вигукнув Квантик. Вони задумали відомстити нам. Як же ми тепер полетимо назад? питали коротунчики. Може, вдасться полагодити ракету, сказав Мемега. Як же лагодити? Може, тут уже й самої ракети не лишилося, відповіла Фуксія. Спокійно, братики, сказав Знайко, який перший опанував себе. Треба швиденько порозтягати уламки і з'ясувати, що з космічним кораблем. Коротунчики взялися до роботи. На ранок місце розчистили, і всі побачили, що силою вибуху ракету перекинуло набік. У неї зовсім одірвало хвіст, пошкодило основний двигун і повибивало шибки ілюмінаторів. Такі пошкодження не вдасться виправити і за два тижні, заклопотано озвався Знайко. Доведеться відкласти політ. Що ти, що ти? вигукнув лікар Пілюлька. Про це й думати не смій. Незнайко не витримає два тижні. Його треба відіслати сьогодні ж. Ти ж бачиш, відповів знайко, показуючи рукою на спотворену ракету. А чи не можна піднятися на поверхню місяця просто в скафандрах, сказала рибка. Адже наші скафандри пристосовані до польотів у стані невагомості. Піднявшись над поверхнею місяця, ми сядемо в ракету ніп і полетимо на землю. Правильно! зрадів Знайко. А чи цілі скафандри, вони ж у ракеті? Фуксія і рибка метнулись до кабіни ракети і почали натискати кнопку електродвигуна, який відчиняв двері в шлюзову камеру. Але двигун не діяв, і двері не відчинялися. Тоді інженер клепка, який на той час уже зовсім одужав після поранення, заліз у середину кабіни через розбитий ілюмінатор і відчинив двері скафандрового відсіку. Братики, скафандри цілі! вигукнув він, пересвідчившись, що скафандри не пошкоджено. Ура! закричали, зрадівши коротунчики. Інженерові клепці вдалося полагодити електродвигун і відчинити двері шлюзової камери. Коротунчики одразу ж почали виносити з ракети скафандри і ретельно перевіряти їх. Десь о півдні в космічне містечко повернулися гвинтик, шпунтик і козлик з пончиком. І космонавти почали готуватися до відльоту. Звістка про те, що космонавти збираються відлітати, швидко поширилася серед неїлівців, і вони цілим селом прийшли прощатися із своїми друзями. Весь дослідний город і всі посадки навколо космічного містечка ми даруємо вам, сказав неїлівцям Знайко. Тепер плоди вже скоро дозріють, і ви зберете їх. Самим вам це буде не до снаги. Покличте на допомогу коротунчиків з інших сіл разом вам буде легше. І надалі намагайтеся вирощувати якнайбільше гігантських рослин. Нехай гігантські рослини розійдуться по всій вашій планеті, і тоді ніяких злиднів у вас більше не буде. Наїлівці плакали від радості вони цілували знайка і усіх інших коротунчиків, а козлик теж був радий, бо говин такий шпунтик подарували йому свій всюди хід. Як шкода, казав козлик Незнайкові. У нас тепер справжнє життя починається, а ти відлітаєш. Дарма, казав незнайко, ми ще прилетимо до вас, і ви до нас прилітайте, а мені зараз уже не можна більше залишатися, мені дуже хочеться побачити сонечко. Як тільки незнайко згадав про сонечко, сльози зараз же закапали з його очей, сили покинули його, і він опустився просто на землю. Лікар Пілюлька підбіг і, побачивши, що в незнайка очі самі заплющились, мерщій дав йому понюхати на шатирного спирту. Незнайко отямився, але був дуже блідий. Ну, як нам летіти з тобою, побивався лікар Пілюлька. Тобі треба в ліжку лежати, а не вирушати в космічний політ. Не знаю, як ти в такому стані до землі доберешся. Дарма, сказав Гвинтик. Ми ж пунтиком візьмемо крісло гойдалку і приладнаємо до нього коліщатка. Можна буде возити незнайка в цьому кріслі, щоб він не витрачав зайвих сил. Так вони й зробили, і як тільки крісло було готове, знайко дав команду надіти всім скафандри. Коротунчики зараз же почали надягати скафандри, а кантик і квантик наділи скафандра на незнайка. Треба сказати, що скафандри ці трохи відрізнялися від тих, якими користувалися незнайко та пончик. На маківці термошолома такого скафандра був умонтований невеличкий електродвигун із чотирилопатевим пропелером, як у вентилятора. Пропелер, обертаючись, підіймав космонавта в повітря, надаючи своєму тілу того чи іншого положення в просторі. Космонавт міг скеровувати свій політ у будь-якому напрямку. Крім того, пропелер міг правити й за парашута. При падінні з великої висоти космонавт міг увімкнути електродвигун, і швидке обертання пропелера одразу б загальмувало падіння. Тільки на космонавти надягли скафандри, знайко зволів усім прив'язатися до довгої капронової мотузки, яка була приготована заздалегідь. Усі одразу виконали наказ. У той же час Кантик і Квантик та Альфа з Мемегою посадили незнайка в крісла гойдалку, прикріпили його поясами до сидіння, щоб не випав у дорозі, а крісло теж прив'язали до капронової мотузки. Нарешті всі приготування були закінчені. Космонавти прикріпили до поясів альпенштоки, льодоруби та геологічні молотки і вишикувались один за одним. Знайко, який стояв попереду, вімкнув прилад невагомості, припасований до скафандру у нього за плечима, і натис кнопку електродвигуна. Почулося рівномірне гудіння. Це завертівся пропелер. Знайко, втративши вагу, плавно піднявся в повітря і потяг за собою всіх інших космонавтів. Місячні коротунчики ахнули з подиву, побачивши. Як космонавти довгою низкою знялись у повітря, всі закричали, замахали руками, заплескали в долоні, почали підкидати в повітря шапки, дехто навіть стрибав від збудження, у багатьох були сльози на очах. Космонавти тим часом швидше й швидше піднімалися вгору. Скоро вони перетворилися на ледь помітні цятки і, нарешті, зовсім зникли з очей. Але місячні коротунчики не розходились, ніби сподівалися, що прибульці з далекої планети Земля ще повернуться, і вони знову побачать їх. Минула ціла година і дві години минуло, нарешті минуло три години. Місячні коротунчики почали втрачати надію знову побачити своїх друзів. І справді, чекати було нічого. Космонавти в цей час уже пробиралися похилим крижаним тунелем. В оболонці місяця повітря тут було вкрай розріджене, тому пропелер створював надто слабеньку тягу. І все-таки з допомогою льодорубів, що ними озброїлись космонавти, їм вдалося подолати всі перешкоди і пробратись у борульчастий грот, а звідти проникнути в печеру, з якої був вихід на поверхню місяця. Тут Знайко вирішив розділити весь загін на дві групи. Першу групу треба було послати вперед, щоб не втрачаючи ні хвилини перевірити ракету. Адже відтоді, як ракета НІП опустилася на поверхню місяця, минуло багато часу, її могли пошкодити метеорити, не кажучи вже про те, що в космічний політ неможливо вирушати без ретельної перевірки роботи всіх приладів і механізмів. У першу групу знайко призначив себе професора Зірочку. А також фуксію та рибку, решті волів поки що лишатись у печері і зайнятись видобутком кристалів місячного каменю й антикаменю, запас яких треба було доставити на землю. Лікар Пілюлька сказав, що незнайко почуває себе дуже кепсько, тому його треба негайно доставити в ракету, де можна буде зняти важкий скафандр. Але Знайко сказав зараз настала місячна ніч. Сонце зайшло і на поверхні місяця дуже холодно. Якщо ракета пошкоджена, то й у ній не можна буде без скафандра. Краще ви поки що побудьте з незнайком у печері тут усе таки тепліше. Коли ж з'ясується, що ракета справна, ми дамо вам знати, і ви одразу ж доставите незнайка до нас. Наказавши нікому не виходити з печери, щоб не піддаватися зайвий раз дії космічних променів, знайко подався назад у супроводі фуксії, рибки. Та професора Зірочки. Дехто думає, що коли на місяці ніч, то там дуже темно і нічого не видно. Та це неправда точно так, як місячної ночі нашу землю освітлює місяць, так і місяць освітлює наша земля, але ж земна куля значно більша від місячної, тому й світла від неї буває більше. Якщо місяць із землі видається нам таким завбільшки, як невеличка тарілка. То землю з місяця видно як велику круглу тацю. Наука встановила, що світло Сонця, відбите нашою землею, освітлює місяць разів у 90 сильніше, ніж те світло, яким місяць освітлює землю. Це означає, що в тій частині місяця, з якої видно землю, вночі можна вільно читати і писати, і малювати і займатися всілякими іншими роботами. Вийшовши з печери, знайко та його супутники побачили над собою чорне бездонне небо з міріадами сяючих зірок і велетенським світлим диском яскраво білого і навіть трохи голубуватого кольору. То й була наша земля, яка цього разу скидалася не на серп чи півмісяць, а на повний круг, бо сонце освітлювало її вже не бічним, а прямим промінням. Освітлені земним диском поверхня місяця і гори, що виднілися вдалині, мали червонястий колір від ясно-вишневого до пурпурового або темно-багряного, а все, що лишалося у тіні, все, куди не проникало світло, аж до трібнесеньких тріщинок під ногами, світилося мерехтливим, смарагдово зеленим кольором. Це пояснювалось тим, що поверхня місячних порід. Мала властивість світитися під впливом невидимих космічних променів. Куди б космонавти не глянули, вони скрізь бачили, немов боротьбу двох кольорів червоного і зеленого, і тільки ракета, що видніла вдалині, світилась яскраво голубим кольором, ніби шматочок весняного, ясно голубого земного неба. Космонавти, які лишилися у печері, вирішили не марнувати часу. І заходилися видобувати кристали місячного каменю і антикаменю. Льодоруби й геологічні молотки дружно стукотіли об скелі, проте ніякого стукоту не було чути, бо звук, як це тепер уже всім відомо, не поширюється в безповітряному середовищі. В напруженій роботі минуло близько години, скоро від знайка надійшло по радіотелефону розпорядження доставити на знайка в ракету. Знайко повідомив, що метеорити не пошкодили ракету, герметизації не порушено, але багато механізмів потребують регулювання, а в акумуляторах треба замінити електроліт і потім зарядити їх. На все це доведеться витратити щонайменше 12 годин, а тому весь час, який залишився, знайко велів використати для видобутку і навантаження в ракету. Кристалів місячного каменю і антикаменю. Лікар Пілюлька, ні секунди не гаючись, вирушив у путь, височи перед собою крісло гойдалку, на якому лежав незнайко у своєму скафандрі. Коли пілюлька нарешті дошкандибав до ракети, незнайко так ослаб, що не міг підвестися з крісла, і його довелося нести на руках. За допомогою знайка, фуксії і рибки. Пілюльці вдалося втягти незнайка в ракету. Тут із хворого стягли скафандра, зняли одяг і вклали його на койку в каюті. Звільнившись від важкого скафандра, незнайко відчув деяку полегкість і навіть поривався встати з ліжка, але поступово сили знову покинули його. Охопила така слабість, що йому важко було поворушити рукою чи ногою. Що це за хвороба така? казав незнайко. Мені здається, ніби я весь свинцевий, і моє тіло важить утричі більше, ніж треба. Цього не може бути, відповідав йому знайко, ти ж на місяці і повинен важити не втроє більше, а в шестеро менше. От якби ти був на планеті Юпітер, то справді важив би там утроє, або, точніше кажучи, у 2,64 рази більше, ніж на землі. Зате на Марсі ти важив би втричі менше. А от коли б ти опинився на сонці? Ну, гаразд, гаразд, перепинив його лікар Пілюлька. Не отруднюй його цими цифрами. Подбай краще про те, щоб скоріше вилетіти. Знайко вийшов, і вони разом із зірочкою почали перевіряти роботу електронної обчислювальної машини. За кілька годин усі механізми були перевірені, але ракета не могла вирушити в політ доти, доки не закінчиться зарядка акумуляторів, від яких залежала безперебійна робота всіх приладів, а також двигунів. Лікар Пілюлька не відходив ні на крок від незнайка. Він бачив, що сили незнайка полишають, але не знав, що робити, і дуже нервував. Правда, коли вімкнули невагомість і ракета рушила нарешті в дорогу, самопочуття незнайка поліпшилось, але ненадовго. Скоро він знову почав скаржитися, що його душить вага, хоча, звісно, ніякої ваги не могло бути, бо ж він, як і всі інші в ракеті, перебував у стані невагомості. Лікар Пілюлька розумів, що ці хворобливі відчуття є наслідком пригніченого психічного стану хворого. І намагався відвернути незнайка від сумних думок, лагідно розмовляючи з ним і розповідаючи йому казки. Усі інші коротунчики заглядали в каюту і згадували, які ще є казки, щоб розповісти незнайкові. Всі тільки й думали, чим би допомогти хворому. Через якийсь час вони помітили, що незнайко перестав виявляти інтерес до всього навколишнього і вже не слухає, що йому кажуть. Очі його повільно блукали по стелі каюти, пересоклі губи щось нечутно шепотіли. Лікар Пілюлька з усіх сил прислухався, але не міг добрати ні слова. Невдовзі очі у незнайка заплющились, і він заснув. Груди його важко здіймалися, дихання із свистом виривалося з рота. Щоки горіли хворобливим рум'янцем, поступово дихання його заспокоїлось. Груди здіймалися все менше і рідше. Нарешті пілюльці почало здаватися, що незнайко вже й зовсім не дихає. Відчувши, що діло кепське, пілюлька схопив незнайка за руку. Пульс був ледве помітний і дуже повільний. Незнайку. злякано закричав пілюлька. Незнайко, прокинься. Але незнайко не прокидався. Пілюлька мерщій підсунув йому під ніс пляшечку з нашатирним спиртом. Незнайко повільно розплющив очі. Мені важко дихати, на силу прошепотів він. Побачивши, що незнайко знову заплющив очі, лікар Пілюлька почав торсати його за плечі. «Незнайко, не спи. загорлав він. Ти повинен боротися за життя. Чуєш? Не піддавайся, не спи. Ти повинен жити, незнайку. Ти повинен жити. Помітивши, що обличчя Незнайка заливає якась дивна блідість, пілюлька знову схопив його за руку. Пульсу не було. Пілюлька припав вухом до грудей незнайка. Биття серця не було чути. Він знову дав понюхати незнайкові на спирту, але це не вплинуло. «Кисень!» Вигукнув пілюлька, відкидаючи геть пляшечку з нашатирним спиртом. Гвинтики шпунтик схопили гумову подушку і помчали в газовий відсік, де були балони з киснем. А пілюлька, не гаючись і секунди, почав робити незнайкові штучне дихання. Коротунчики, зібравшись біля дверей каюти, з тривогою стежили, як лікар пілюлька, ритмічно піднімав руки незнайка вгору і зараз же опускав їх униз, притискаючи до грудей. Час від часу він на хвилиночку зупинявся і, припавши вухом до грудей незнайка, намагався вловити биття серця, а потім знову робив штучне дихання. Ніхто не міг сказати, скільки минуло часу всім здавалося, що дуже багато. Нарешті пілюльці почулося, ніби незнайко зітхнув. Пілюлька насторожився, але все ще піднімав і опускав незнайкові руки, поки не впевнився, що дихання відновилося. Побачивши, що гвинтики шпунтик пронесли подушку з киснем, він звелів потрошку випускати кисень з трубочки біля рота хворого. Коротунчики з полегкістю помітили, як страшна блідість почала зникати з незнайкового обличчя. Нарешті він розплющив очі. Дихай, дихай, незнайку, лагідно сказав лікар Пілюлька. Тепер дихай, голубе, самостійно. Глибше дихай, і не спи дорогенький, не спи, потерпи трошки. Він звелів ще якийсь час давати хворому кисень, а сам почав витирати з лоба під хустинкою. У цей час хтось із коротунчиків глянув ілюмінатор і сказав Дивіться, братики, вже земля близько. Незнайко хотів підвестися, щоб подивитись, але від слабості не міг навіть повернути голову. Підніміть мене, прошепотів він, я хочу ще раз побачити землю. Підніміть його, підніміть, дозволив лікар Пілюлька. Фуксія й рибка взяли Незнайка під руки і піднесли до ілюмінатора. Незнайко глянув у нього і побачив землю. Тепер її видно було не так, як з місяця, вона була, мов велетенська куля. З ясними плямами материків і темними морями та океанами. Навколо земної кулі був світлий Ореол, який окутував усю землю, наче тепла м'яка пухова ковдра. Поки незнайко дивився, земля помітно наблизилась, і земну кулю вже не можна було охопити поглядом цілком. Побачивши, що незнайко стомився і важко дихає, Фуксія і рибка понесли його назад у ліжко, але він сказав «Утягніть мене. Добре, добре, сказав лікар Пілюлька. Відпочинь трошки, зараз ми вдягнемо тебе. Фуксія і рибка уклали незнайка в ліжко, наділи на нього жовтенькі канаркові штани і оранжеву сорочку, натягли на ніжки панчішки і взули черевички. Нарешті пов'язали на шию зелену краватку. І навіть надягли на голову його улюбленого голубого капелюха. А тепер несіть мене, несіть!» – зашепотів уриваним голосом незнайко. Куди ж тебе нести, голубе? здивувався пілюлька. На землю, скоріше, на землю треба. Побачивши, що незнайко знову гарячково дихає і весь тремтить, пілюлька сказав Добре, добре, зараз голубе! Несіть його в кабіну. Фуксія і рибка винесли незнайка з каюти. Лікар Пілюлька відчинив кабіну ліфта, і всі четверо спустились у хвостову частину ракети. Слідом за ними спустилися гвинтик і шпунтик, професор Зірочка та інші коротунчики. Побачивши, що фуксія і рибка зупинились біля дверей, незнайко занепокоївся Несіть, несіть, що ж ви? Відчиніть двері на землю. шепотів він, пожадливо ловлячи повітря губами. Зараз, любий, почекай, зараз відчинимо, відповів пілюлька, намагаючись заспокоїти незнайка. Зараз, голубе, запитаємо знайка, чи можна відчинити двері. І зараз же, немов у відповідь на це, в гучномовці почувся голос Знайка, який усе ще був на своєму посту в кабіні керування. Увага, увага! Починаємо посадку. Приготуйтеся до вмикання вагомості. Усім приготуватися до тяжіння. Коротунчики, які навіть не встигли збагнути, що має статися, несподівано відчули вагу, яка вплинула на них, ніби поштовх, що збив усіх з ніг. і шпунтик першими зрозуміли, що сталося, і, скочивши на ноги, підняли з підлоги хворого незнайка. А пілюлька й зірочка допомогли підвестися фуксії і рибці. Не встигли коротунчики освоїтися з тяжінням, як стався другий поштовх, і всі знову опинилися на підлозі. Земля! Приготуватись до висадки! пролунав голос знайка. Відчинити двері шлюзу. Професор зірочка, який був найближче до виходу, рішуче натиск кнопку. Промінь світла блиснув у відчинених дверях. Несіть мене! «Несіть!» – закричав незнайко і потягся руками до світла. Гвинтик і шпунтик винесли його з ракети і почали спускатися по металевій драбинці. Незнайкові перехопило подих, коли він побачив над головою яскраве голубе небо з білими хмарами і сонечко, що сяяло у високості. Свіже повітря сп'янило його, все попливло в нього перед очима. І зелений луг, на якому серед смарагдової трави рябіли жовтенькі кульбабки, біленькі ромашки і сині дзвіночки, і дерева, що тріпотіли на вітрі листочками, і стріблясто синя гладінь далекої річки. Побачивши, що і шпунтик уже ступили на землю, незнайко страшенно захвилювався. І мене поставте. гукнув він. Поставте на землю. Гвинтик і шпунтик обережно опустили незнайка ногами на землю. А тепер ведіть мене, ведіть, кричав незнайко. Гвинтик і шпунтик потихеньку повели його, обережно тримаючи попід руки. А тепер пустіть мене, пустіть, я сам. Помітивши, що Гвинтик і шпунтик бояться відпустити його, незнайко почав вириватися з рук і навіть намагався вдарити шпунтика. Гвинтик і шпунтик відпустили його. Незнайко ступив кілька невпевнених кроків, але одразу ж повалився на коліна і, впавши обличчям униз, почав цілувати землю. Капелюх злетів у нього з голови, з очей покотилися сльози, і він прошепотів Земле моя, матінко, ніколи не забуду тебе. Красне сонечко лагідно пригрівало його своїм промінням, свіжий вітерець ворушив його волосся, ніби гладив його по голівці, і незнайкові здавалося, що якесь велике превелике почуття сповнює його груди. Він не знав, як називається це почуття, але знав, що воно хороше і що кращого від нього немає на світі. Він тулився грудьми до землі, немов до рідної близької істоти, і відчував, як сили знову повертаються до нього, і хвороба його зникає сама собою. Нарешті він виплакав усі сльози, які в нього були, і підвівся з землі, і весело засміявся, побачивши друзів-коротунчиків, які радісно вітали рідну землю. Ну, от, братики, і все. весело вигукнув він. А тепер можна і знову вирушати кудись у подорож. От який коротунчик був цей незнайко, кінець, ось так і закінчилась подорож Незнайка та його друзів на місяць. Дякую, що слухали цю історію разом зі мною. А ще дякую вам за те, що підписуєтесь на канал Світ Казок та ставите свої вподобайки. І зовсім скоро почуємось у новій цікавій аудіокасті з новими цікавими героями. Тож, до зустрічі!